Невтішний прогноз. Комуналка може подорожчати удвічі цьогоріч. Уряд запланував девальвацію гривні, а це здорожчання іноземних валют. Будуть дорожчати іноземні товари. Поїздки з комфортом. Відтепер з Інгульця до площі Визволення курсують у нові сучасні автобуси. 302-й маршрут мав прибути до площі Визволення о 10:30 за новим розкладом, але приїхав о 10:43. Полум'я миру. Пластуни Кривого Рогу передали Віфлеємський вогонь скаутам Херсонщини. Небі зірка спалахнула в серці, іскра промайнула. Подробиці новин далі. Ми вітання усім, хто долучився до ефіру Першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дучак. Виборів не буде. 2018 рік промине без позачергових президентських або парламентських виборів. До такої думки схиляються українські політичні експерти. Заклики до імпічменту президента поки що не набрали дійсної ваги. А нестійка парламентська коаліція триматиметься міцно за свої мандати. Адже якщо розхитати ситуацію, наслідки можуть бути непередбачувані. Наразі політична система потребує навпаки – стабільності. Вибори будуть, їх буде багато, але це будуть вибори об'єднаних територіальних громад. Очікувати дострокових парламентських чи президентських виборів сьогодні, я думаю, не варто, вірогідність цьому вкрай низька. Вона можлива лише в разі якогось політичного ексцесу, конфлікту, якихось політичних замахів, ну, таких непрогнозованих подій. Я думаю, що парламентських президентських виборів не буде, тим паче, що до президентських, за великим рахунком, залишилося менше півтора року. У 2018 році комунальні платежі можуть подорожчати на 20%. Такий прогноз опублікувало Міністерство економрозвитку на своєму офіційному ресурсі. Вказане передусім стосується тарифів на газ, тепло, гарячу воду та електроенергію. Прогноз може справдитися, але лише з початком нового опалювального сезону, додають експерти. До подорожчання закликають МВФ та західні партнери. Його ж стимулює динаміка на світовому ринку енергоресурсів. Уряд запланував девальвацію гривні, а це здорожчання іноземних валют. Будуть дорожчати іноземні товари. У нас є один великий іноземний товар, який називається енергоносії. А це означає, що це потягне за собою підвищення цін і на комунальні послуги, і в тому числі і на транспортні послуги. Тому що більшість пального в Україні – це імпортне пальне. Сучасне обладнання, новий салон та доступний проїзд. Відтепер з Інгульця до площі Визволення курсують нові сучасні автобуси. Маршрут 302 розпочав свою роботу ще 26 грудня. Великі, місткі та комфортні машини у порівнянні зі старими маршрутками. Для криворіжців справжня радість. Враховуючи, що проїзд відтепер ще втричі дешевший, проїхались на нових білоруських автобусах Олена Трунова. Чиновники запевнили, автобус номер 302 курсуватиме чітко за розкладом. Знайти графік руху в інтернеті неважко. Давайте перевіримо, чи вчасно транспорт прибуде до площі Визволення. 302-й маршрут мав прибути до площі Визволення о 10:30 за новим розкладом, але приїхав о 10:43, тобто він запізнився на 13 хвилин. Виїхав автобус з Інгульця через 10 хвилин. У транспорті одразу помічаємо – салон затишний та комфортний. Оплата за проїзд, як в тролейбусах. Ті самі кондуктори, квитки та пільги для усіх пенсіонерів. Ціна взагалі шокує. Якщо раніше містяни платили 12 гривень, то відтепер всього-навсього 4, а для студентів взагалі 2. У нас льготних нема, у нас пенсіонери всі безплатно, у нас проїзд 4 гривні, повний білет і 2 гривні студентський. По сравненню, звісно, з старими, теплий, уютний, тим більше пенсіонери довольні, що проїзд. У них вже проїзд там 12 гривень був, а зараз 4, вони не платять пенсіонери, а в них там пенсіонери платили. Вікторія Усатюк – інгульчанка, але навчається в центрі міста. Каже, зараз півтори години дороги куди комфортніші, адже нові машини дуже місткі і через це не забиті, як раніше. В порівнянні з старим маршрутом, тому що та маршрутка була маленька, була дуже удобна для людей. Просто велике кількість людей їздить на Інгулець, і я думаю, що цей автобус ідеально підходить для жителів Інгульця і жителів Кривого Рога.
Самі автобуси марки МАЗ укомплектовані сучасним обладнанням. Заправляють їх метаном, тому за повітря у місті можна бути спокійними. Михайло керував ще старим громадським транспортом, тому новому тішиться як дитина. Каже, між ними небо та земля. Працювали на МАНах ми. МАНи БУшні, німецькі автобуси. А потім отримали ці, звісно, це нове, хороше, комфортабельне. Автобуси, все прекрасно, печка греет в салоні, здесь летом кондиціонер працює, так що ми довольні цими автобусами. Нові сидіння, теплий салон та проїзд за копійки. Дорога в 302-му маршруті пройде непомітно та з комфортом. Проїхавшись в 302-му маршруті, можна сміливо сказати, він комфортний, проїзд дешево коштує і найголовніше – тут тепло. Але не без мінусів. Експерт в сфері громадського транспорту Андрій Заславський стверджує, 302-й маршрут в районі Інгульця зупиняється не на усіх станціях, що дуже незручно для інгульчан. Визникають питання тільки по відношенню к остановкам, на яких цей автобус не останавливається. Да? Із нього зробили как бы, такой, до половини експрес. Він не є експрес по своей сути, потому что он, в принципе, почти везде останавливается, да, но некоторые большие и популярные у людей остановки почему-то маршрут номер 302 это игнорируют. Зваживши усі за та проти, можна сказати, тестування 302 маршрут проходить все-таки успішно. Залишається лише побажати, аби приїжджав він вчасно та зупинявся на усіх станціях, особливо в районі Інгульця. Олена Трунова, Олександр Бондаренко, Перший міський. Замість 60 тепер не більше 50. 2018 рік розпочався з нововведення. Відтепер, як більшості країн Європейського Союзу, в межах українських населених пунктів дозволена швидкість пересування 50 км на годину. Як до цієї новини поставилися водії та мешканці міста? Дивіться в сюжеті Олександра Фефілатєва. В новий рік на новій швидкості з січня в країні почав діяти новий режим пересування в межах населених пунктів. Замість колишніх 60 тепер на більше 50 км на годину. Дізнаємось, що з цього приводу думають водії та містяни. По-різному нововведення сприйняли водії міських маршрутних таксі. Головний момент, що їх непокоїть – уповільнення інтенсивності руху. За старих умов робочого дня. Кажуть, через обмеження втрачають конкурентну перевагу, мобільності пересування. Деякі водії навіть ні в року, що січня почала діяти ця новація. Не везде встигаєш по часу їхати. Виходить, тяжко в пути і, як би сказати, майже їздим як тролейбуси, трамваї, медленно. Сказати, що за, я б не сказав. Вони ж чого вибирають маршрут, щоб швидше доїхати. А так як ми волочимося 50 км в час, як черепахи. Та поки ми ще не їздимо по 50 км. Як їздили, так і їздимо. А от штрафні санкції там поліції, не боїтесь? Поки ще. В этом году ще не зустрічались з поліцією. Робимо невеличкий експеримент. Сідаємо на соцмісті до салону однієї з маршруток. Виміряємо швидкість руху за допомогою однієї з популярних програм. Бачимо, що новий режим швидкості, м'яко кажучи, не дотримується. А ось містяни навпаки, раду сприйняли нововведення. Кажуть, так буде значно безпечніше переходити Криворізькі проспекти та дороги, на яких нерідко деякі водії літають як на віжені. Звісно, якщо будуть медленно їхати, мені дуже подобається. А чим? Ну, чим? Можна спокійно і, ну, як, і дорогу перейти. І не страшно буде, коли вони будуть останавливатися, а то вроді би останавливаться, а тут вони вже і їдуть вроді би. З одної сторони, положительно, в принципі, це буде не так опасно на проїжджу часть, грубо говоря, виходити пішоходом. Ну, я вважаю, є такі дороги, як об'їзна траса, де як би, цей режим не зовсім уместний. Рядові люди, звичайно, вони будуть соблюдати правила, тому що штраф, наскільки я знаю, більше 3000 гривень, да, буде за перевищення скорості. Тобто це, ну, дуже відчутно для звичайної української сім'ї. Як запрацює новий швидкісний режим у Кривому Розі, побачимо найближчим часом. Але поки що на дорогах міста без суттєвих змін. Олександр Фефілатєв, Роберт Сіваков, Перший міський.
Пограбування по-криворізьки. Чоловік вихопив з рук дівчини планшет прямо біля супермаркету на очах у перехожих. Це трапилося 3 січня по вулиці Свято-Миколаївська. Молодик забрав у дівчини планшет та втік у невідомому напрямку. Усього декілька годин і зловмисника затримали поліцейські на центральному ринку. У правопорушника були ще й при собі наркотики. Наразі тривають слідчі дії, чоловікові загрожує до 4 років в'язниці. 3 січня поточного року до чергової частини Криворізького відділу поліції звернулася 29-річна жінка з заявою про те, що щойно невідомий чоловік викрав в неї з рук планшет. Оперативним співробітникам Криворізького відділу поліції знадобилося лічені години для того, щоб встановити особу зловмисника. Чоловіка затримано в порядку статті 208 КПК України та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. А в його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченої статтею 186 Кримінального кодексу України, а саме це грабіж. Не доїхав 1 січня по вулицях міста, курсував несправний тролейбус. Водій втратив керування над транспортом, але все-таки зміг зупинити рогатого. Обійшлось без жертв. Патрульні склали відповідний адмінпротокол на майстра комунального підприємства, який відповідав за вихід тролейбусу на лінію. Як повідомив директор організації, в транспорті зламалась деталь гідропосилювача керма. Наступного дня тролейбус відремонтували і він вже перевозить пасажирів. Було отримано виклик щодо пошкодження тролейбуса. Прибувши на місце, було винно водія, котрий повідомив, що під час руху тролейбуса пошкодилась гайка рульового кріплення. Та він вжив всіх заходів щодо безпечного зупинення тролейбусу. На механіка, котрий випустив на лінію несправний тролейбус, було складено відповідні адміністративні матеріали за статтею 128 частиною 1 КУПАП. Перелами обох ніг, ключиці та численні забої пенсіонера збили на Нікопольському шосе. За словами очевидців, нетверезий 61-річний містянин хуткою ходою вийшов на проїжджу частину та потрапив під колеса Лади. З відкритою черепно-мозковою травмою та декількома переламами у важкому стані чоловіка забрали до лікарні. Обставини аварії встановлюватиме слідчий Криворізького відділу поліції. Вогонь миру. 4 січня пластуни Кривого Рогу передали Віфлеємський вогонь скаутам Херсонщини. А вони, в свою чергу, розповсюдять священне вогнище по всіх церквах області. Дійство відбулося в Римо-католицькому храмі. Діти та волонтери заспівали пісні та запалили свічки напередодні Різдва. Побувала в стінах костелу і наша знімальна група. Небі зірка спалахнула все. Іскра промайнула десь, народився Господь, зверху і сполину. Ось так красиво священний вогонь Віфлеєму з Кривого Рогу відправляється до Херсонщини. Долучилися до всеукраїнської скаутської естафети і наші криворізькі пластуни. Віфлеємський вогонь – це вогонь з місця народження Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо його передавати різним церквам, в тому числі і цій. Я до цього відношусь дуже серйозно, тому що без Віфлеємського вогню це місце не освятиться. Криворізький осередок пластунів долучається до естафети вперше. Таким чином діти та волонтери з рук у руки передають містами України символ миру та спокою у кожний дім. Криворіг цього року долучився вперше, тому що в нас от у 17-му році тільки відновилось осередок. І взагалі так, це відбувається щороку. Взагалі діти, знаєте, в такому завжди захваті, вони такі прямо класно. Ну, тому що це, знаєте, така магія, така теж невелика, і це приємно, і я думаю, що їм це запам'ятається дуже надовго. Приймають вогонь пластуни з Херсонщини. Вони тільки-но почали відновлювати осередок. Задоволені, що саме з такої священної місії розпочинається нова сторінка скаутської організації. Я вважаю, що саме цим західом, цим вогнем миру ми запалимо добро в нашій Херсонщині. Вогонь поїде на Херсонщину, бо всі церкви нашої греко-католицького храму, римо-католицького храму, українського храму будуть передані свічки зі святим вогнем. Кожна людина,
кожен громадянин зможе прийти взяти цей вогонь і донести його додому. Отець Василь греко-католицької церкви села Зміївка завітав до Кривого Рогу. Він дуже тішиться, що символ народження Христа вперше з'явиться у домівках мешканців Херсонщини та принесе мир і добро туди, де його потребують. Щиро дякую за те, що ми справді можемо той вогонь перейняти і роздати тим всім, і його понести туди, де особливо найбільше його потребують. Особливо теперішній нелегкий час, щоб справді засіявся мир, спокій, і особливо, щоб люди відчули ту радість, особливо народженого Христа. Вже з Херсонщини священий вогонь передадуть до Миколаєва та Одеси. Щоб до Різдва кожен бажаючий на підвіконні мав свічку, яка об'єднає родини з усіх куточків світу. Інна Деншина, Віктор Зубченко, Перший міський. Фільми, які створюють святковий настрій. З Новим роком здебільшого асоціюються старі стрічки, що знімали у Радянському Союзі. Та зараз під забороною показу знаходяться більше 500 фільмів та серіалів. Але і без них можна створити новорічний настрій. Про кіно, яке надихає на дива, розповість Галина Ганзенко. Справжній символ Різдва – кіно, яке не старіє, незважаючи на його головних акторів, сам вдома. Історія про хлопчика, якого забули із собою взяти батьки у відпустку до Європи. За головним героєм Кевіном стежать два злодії, які називають себе «мокрі бандити». Неймовірні пригоди, кумедні витівки та влучні жарти. Цю приємну історію хочеться дивитись ввечері біля ялинки. Where those streets are, listen. Sleigh bells in the snow, the snow. But in night, I'm dreaming a lot. Друга частина цієї стрічки продовжується у Нью-Йорку. Хлопець переплутав літаки і опинився у найвідомішому місті Америки. Але й тут мокрі бандити несподівано трапились на його шляху. І лише різдвяне диво допомогло Кевіну в його нелегких випробуваннях. Извините, ви хочете чаєвые? Это не обязательно, сэр. У меня еще немного осталось. Без них? Ладно. Нет, стойте. У новий рік без мультфільмів аж ніяк. Полярний експрес не лише перенесе кожного у дитинство, а й подарує справжнє диво. Головний герой стрічки Стівен вже давно не вірить у Санта-Клауса. В ніч проти Різдва він лягає спати без надії отримати подарунок. Стівен довго не може заснути, адже так не хочеться прощатися з дитинством. Та несподівано на подвір'ї зупиняється потяг, який курсує до будинка Санти. Нові знайомства, екстремальні пригоди та подарунок від Санти. На місці цього малого мріє опинитися кожна дитина. Ти їдеш? Куди? На Северний полюс, куди ж іще? Це Полярний експрес. Ще одна повчальна стрічка – різдвяна історія. Головного героя Скруджа цікавить лише власна вигода. Всі свята для нього – це перешкода для створення грошей. Але напередодні Різдва з усіма обов'язково трапляється диво. Скрудж – не виняток. Бачити добро, створювати його для інших та дивитися на світ іншими очима. Кожен глядач після перегляду різдвяної історії замислиться над власною поведінкою. Дядько Скрудж? Не вірю очам. Я на вечерю, якщо приймете, а ну смішно, дядько! Просимо, ось зелено Різдва! Старий новий рік. Так називається американська стрічка, випущена у 2011 році. Назва типова для України, адже лише в Східній Європі є таке свято. Та у фільмі закладений інший сенс. Герої сюжету – мешканці міста, яке ніколи не спить – Нью-Йорка. Напередодні Нового року доля переплітає життя багатьох людей. Чоловіка, який помирає в лікарні, секретарки, яка вирішила виповнити всі свої обіцянки, продюсера відомого шоу на Таймс-сквер та людини, яка ненавидить це свято. Що з цього вийшло, дивіться перед Новим роком. Отсчет начинается. Поехали. Этой зимой. Ну, что скажешь? Кого-то ждет очень счастливый Новый год. Обещание номер два – испытать восторг. Вы в восторге? Есть.
казка, яка перевернула весь світ фантастики. Розповідь про чарівного хлопчика Гаррі Поттера. Святкування Нового року та Різдва у Хогвартсі – це справжня казкова атмосфера. Головне те, що герої не перестають вірити у диво з першої до останньої частини. Ошатно вбрана зала, дивні подарунки та невідомі сюрпризи. Перегляд усіх 8 стрічок не залишить глядача без різдвяного настрою. Галина Ганзенко, Перший міський. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. На все добре.